Всім привіт! Мене звати Тетяна Віталівна, і сьогодні я дуже рада бачити свою нову групу блогерів 25 метрів. Ми навчимося тримати мікрофон і говорити в ньому. Ми маємо дивитись в камеру. Привіт, мене звати Маша, я вчусь в 25 школі. Говори чіткіше, спокійніше, не тараторить. Я вмію багато чого робити. Мені 8 років, я люблю займатися таким спортом. Всім привіт, друзі! Ми розпочинаємо новий, цікавезний, бомбезний медіасезон з новою командою блогерів 25 метрів! Починаємо! Всім привіт! Мене звати Назар. Я вчуся у 25-й школі міста Вінниці. Мені скоро буде 11 років. Я дуже активна людина. Я займаюся плаванням, англійською та китайською мовою. До речі, по-китайськи «добрий день» – це ні хао. А ще я хочу займатися блогерством. І в мене є свій канал. Він називається «Кришка АМГ». Я прийшов на гурток «Медіатворчість», щоб краще знімати свої відео. Тепер новий блогер 25 медіа. Я навчаюся в 3 класі. Мені дуже подобається моя вчителька і мої друзі. А ще я займаюся таким спортом, як воркаут. Напевно, ви вже це помітили. Воркаут – це дуже класне заняття, бо ти можеш вийти в свій двір і підкачати свої м'язи. І це цілком безкоштовно. І зараз я вам покажу ще один крутий трюк зі свого спорту. Мене звати Настя, я живу в місті Вінниці. Мене звати Амелія, і я навчаюся у школі номер 25. Прикиньте, я теж навчаюся в школі номер 25. Я займаюся хіп-хопом та малюванням на піску, та ще я вивчаю китайську мову. А я ходжу на сучасні танці і займаюся великим тенісом. А ви знали, що великим тенісом можуть займатися навіть з 3 років? Ого! А ще ми з Настею прийшли на гурток 25 медіа. Тому що дуже хочемо стати блогерами. Сподіваємося, ви підпишетесь на наш канал хештег зліва. Бо ми будемо дуже старатись. Па-па! Всім привіт, мене звати Валерія. Я навчаюся в 25-й школі. Мені 9 років. Я вважаю себе дорослою людиною. По-перше, я виконую дуже багато домашніх обов'язків. Готую їсти, я прибираю в кімнаті, мию підлогу та ще вмію готувати розсольник та борщ. А ще я хожу на бакус. Це стародавній метод рахування. І крім того, я також займаюся турніками. Всім привіт, мене звати Ліза, і сьогодні я вперше працюю з мікрофоном і камерою. Зараз ми знімаємо презентацію, і я маю розказати про себе. Мені 8 років, і я навчаюся в 3 класі 25-ї школи. У мене вдома є папугай, і його звати Річі. Він дуже кумедний, і я буду знімати про нього відео і викладати на свій канал. Я взагалі дуже люблю тварин і їх малюю. Я ходжу в школу малювання і малюю там дуже часто тварин. Сподіваюсь, що в гуртку 25 метрів я знайду нових друзів і навчуся монтувати відео. До зустрічі, друзі! Всім привіт! Мене звати Маша. І я навчаюсь в 25-й школі, і це найкраща школа в цьому місті. А ще я вмію танцювати та співати. А мене звати Аріна, я крута дівчинка. Мені 8 років, я дуже люблю тварин. У мене є домашній улюбленець Ларі. Це криска, декоративна. Я її дуже люблю, хоч іноді вона і кусається.
Я вже отримала свою першу нагороду за серйозне плавання. Коли я стану блогером, я дуже хочу знімати про свою улюблену гру. Для цього мені треба багато вчитися. А я хочу навчитися знімати кулінарні відео, тому що я хочу в майбутньому стати кондитером. Сподіваємося, у нас все вийде. Всім привіт, мене звати Давід. Я майбутній блогер 25 медіа. Я гарно плаваю, дуже добре катаюсь на велосипеді та люблю грати в футбол. У мене є 3 улюблених команди – Шахтар, Динамо та Зоря. До речі, як вам розгромний матч Динамо коло 7-0? А Шахтар з Монако з рахунком 3-2. Я багато знаю про футбол та дуже добре граю в нього. Я би хотів стати футболістом. А коли навчусь працювати з мікрофоном і камерою, то буду вести свій блог про футбол. Слідкуйте за нашими відео, буде дуже цікаво. 25 медіа! Обіцяю!